Прокуратура Польщі спростувала повідомлення російських ЗМІ про те, що Варшава визнала причиною Смоленської катастрофи помилку пілотів. Таку інформацію напередодні поширило агентство ТАСС. Минулого тижня польські слідчі оглянули уламки Ту-154, що зберігаються на військовому аеродромі під Смоленськом. І наголосили, що провели слідчі дії, на основі яких неможливо робити висновки про вину авіаторів. Нагадаю, літак польського президента Леха Качинського розбився 10 квітня 2010 року. На облавку було близько 100 людей. Росія наполягає, що авіатрощу спричинили неправильні дії екіпажу за складних погодних умов. Натомість польські правоохоронці знайшли сліди вибухівки на елементах фюзеляжу. Слідство триває.